Вітаю, це хроніка коронавірусу і про останні новини перебігу пандемії розповімо прямо зараз. В студії працює Владислав Новіков. Європа відгородилась від британських островів локдауном. Заборону на транспортне сполучення з королівством ввели на ранок вівторка вже близько 50 країн. Причина такого різкого рішення – це виявлення нового штаму коронавірусу, що отримав назву VUI. Це абревіатура від Variant Under Investigation. Британські вчені вважають, що ця нова мутація на 70% заразніша, ніж інші, зареєстровані в регіоні. Заборона на в'їзд і на виїзд призвела до колапсу на дорогах. Франція, як і інші країни Євросоюзу, розгортає логістичні потужності для доставки і розподілу вакцини. Масова вакцинація в ЄС повинна початися в неділю у відповідь на сумніви в ефективності вакцини в зв'язку з появою нового штаму коронавірусу. Сум'я Свамінатан, головний науковий співробітник ВОЗ, заявила, що панікувати зарано. Луїза Запітелі пережила дві пандемії – епідемію червоного тифу і дві війни, доживши до глибокої старості. Цього року їй виповнилося 109 років, але життєвої сили, яка допомагала переносити всі негаразди, Луїза не втратила. Вона розводить канарок, за що вигравала багато призів, і працює волонтером у створеному нею благодійному центрі «Веспа». Дочка Анна багато разів чула різні історії від матері, але продовжує ставити питання. Іспанський грип, згадує Луїза, а потім азіатський грип та інші хвороби. Я перехворіла ними всіма, але вижила. Опинившись в ізоляції через пандемію коронавірусу, Луїза Запітелі, щоб тримати себе у формі, щодня здійснює тривалі прогулянки на балконі свого будинку в середньовічному італійському містечку Чіта ді Кастело. Крутить педалі велотренажера, але найбільше їй хочеться повернутися до колишнього життя. Я не можу зараз виходити, як раніше, гуляти по околицях. Он там живе жінка, вона погано бачить. Я виводила її, допомагала їм, ми разом ходили гуляти. Минулого року президент Італії Серджіо Матарелла подякував Луїзі за її громадянську активність і розповідав про неї як про приклад молодому поколінню. Свого часу вона була серед 13 мільйонів італійських жінок, які вперше отримали право голосу і відтоді жодного разу не пропускала вибори, проголосувавши в цілому 74 рази. Не зупинила її минулого вересня і епідемія ковіду. 2021 оголошено ООН Міжнародним роком миру і довіри, а також роком креативної економіки в інтересах сталого розвитку. Що ж нам чекати від майбутнього року? Майбутнє пандемії коронавірусу багато в чому буде залежати від двох речей, вважають експерти. Сили виробленого після перенесеної інфекції імунітету і ефективності вакцини. В Європі вакцинами обіцяють забезпечити всіх, а також впровадити план відновлення економіки. Кількість інфікованих коронавірусом в світі виросла за минулий тиждень більш ніж на 4,5 мільйони людей, повідомили ВОЗ. Це найвищий показник з початку пандемії. В Італії тижнева кількість інфікованих збільшилась на 112 тисяч. 19 грудня прем'єр-міністр країни оголосив всю територію червоною зоною. З 24 грудня по 6 січня заборонено виходити з дому без потреби. Зачинені магазини, за винятком продуктових і аптек, не можуть. Можна приїжджати з регіону в регіон, не працюють бари і ресторани. Під час карантину та ізоляції чого тільки не організовувалось онлайн. І дні народження, і весілля, і дружні посиденьки. Тепер, коли поїздки у Європі, як і раніше, обмежені, берлінський гід Джеремі Мінцберг додав до цього списку віртуальні екскурсії по столиці Німеччини.
На цьому хроніки ковіду завершені. Ми бажаємо вам берегти себе та оточуючих. Будьте здорові. Для вас працював Владислав Новіков. Побачимось на першому міському.